за така буде? Ну, сьогодні ми передаємо заклади охорони здоров'я сільської медицини 25 автомобілів. Автомобілі підвищеної прохідності, тобто повний привод. Це в рамках, ви знаєте, закону України і про рішення питання президентом України доступна сільська медицина. Воно розглядається в трьох аспектах. Перше, це, якщо ви чули, знаєте, побудова нових амбулаторій. Також і паралельно йде реконструкція амбулаторій, які вже є, дооснащення їх обладнанням і в кожну амбулаторію окремий автомобіль. Це якраз для лікаря, для того, щоб він обслуговував населення, яке заключило з ним декларацію. Перших 25 амбулаторій, які зайшли на будівництво, а вони повинні були виконати всього 4 умови. Тобто це не ми вибирали, хто кращий чи хто гірший. Хто скоріше виконав 4 умови? Перше – це кадастрове виділення землі з кадастровим номером. Це співфінансування не менше 10% з місцевої громади на будівництво. Наявність лікаря і наявність мережі. Мережа – це підключення світла, води, газу, каналізації. Ті, хто перший це зробив, я захистив у Мінрегіоні Міністерства охорони здоров'я таких 57 амбулаторій. Перші 25, які вже зробили повністю необхідні вимоги, виконали, виділені кошти 12,5 мільйонів гривень на закупівлю автомобілів. От ми якраз встигли під новий рік, буквально зовсім недавно тільки привезли, ми буквально тільки позавчора розрахувалися і бачите, автомобілі вже сьогодні вони будуть передані. Приїхали голові лікарі, приїхали глави адміністрації, вони ці машини сьогодні забирають, вже все на місцях будуть ставити на бок, і вони будуть обслуговувати наше населення. Далі заходить знову 20-25 амбулаторій, які виконують ті самі вимоги на наступний рік, і знову буде об'явлено тендер, будуть закуповуватися, таких буде 57 автомобілів. А які райони? Кожен район. Кожен. У нас нема такого району, який до нього. Там список великий, 25. Тобто сума 12 мільйонів? 12,5 мільйонів – це вартість 500 тисяч гривень одна машина. А ця програма є перший рік, так? Так, це програма перший рік і вона на наступний рік продовжується. У нас перераховано, у нас на рахунках 180 мільйонів гривень. Це на будівництво амбулаторій, закупівля обладнання, дооснащення, реконструкція і закупівля автомобілів. Департамент охорони здоров'я займається автомобілями і обладнанням. Тому що ми будує фіксів, кожен повинен робити що. А на наступний рік раніше, чи приймають ще наступні? Так. У нас, ну зараз ми вже в січні, ми будемо переглядати документи, хто виконав цих 4 вимоги по співфінансуванню, тому що ми тільки бюджет прийняли. Співфінансування, кадастровий номер, наявність лікаря, укладання декларацій і підписання договорів з ЦЗУ. Ну, у нас всі райони, зараз вже комунальні неприбуткові підприємства, і зараз заключають договори з ЦЗУ. Хто виконує цю вимогу, я знову беру це весь пакет документів, їду в Київ і захищаю в Мінрегіоні і в Міністерстві охорони здоров'я. Після цього, коли віце-прем'єр Зубко підписує, тому що на кожен автомобіль Зубко особисто підписує нам. Можна це робити чи не можна, ну вони перевіряють весь пакет. І знову буде об'явлений тендер. Позавчора ми отримали дозвіл ще на одну амбулаторію, це 26-та, Токарьовка, Білозерського району. Значить, на слідуючу тижні ми знову об'являємо тендер на одну машину, щоб ну, не гаяти часу. Голова Каланчацької об'єднаної територіальної громади Володимир Зінчук. Володимир Зінчук. Ну, ми сьогодні знаходимося на площі в обласному нашому центрі Херсоні, де сьогодні ми отримуємо автомобілі для сільської медицини. Ну, ми йшли до цього майже півроку, приймали відповідні рішення на рівні сільської і селищних рад нашої Каланчацької.
От, готували відповідні документи, тому що це були необхідні умови для того, щоб ми були включені в державну програму по розвитку сільської медицини. І ми підготували якісні документи, зробили все необхідне для того, щоб сьогодні отримати відповідний автомобіль, який буде обслуговувати наше сільське населення. У нас 16 тисяч населення, і сьогодні є 5 населених пунктів, які компактно розміщені. І на цій території, в одному з населених пунктів, буде збудована нова амбулаторія вже в наступному році, яка буде забезпечена і автомобілем, буде забезпечена обладнанням, буде забезпечена лікарем, який сьогодні вже працює, і буде мати лікар вже сучасне житло. І я думаю, це, перш за все, дасть можливість надавати якісні медичні послуги населенню. В якої програми це відбувається? За ініціативи президента України зараз впроваджується медична реформа на селі, за якою ми на наступний рік будуємо 25 амбулаторій, де буде знаходитися лікар безпосередньої близькості до населення. Це буде в райцентрах, в об'єднаних територіальних громадах, в селах. Такі амбулаторії, вже їх перелік визначений, і вже з нового року починається їх будівництво. І паралельно з цим при цих амбулаторіях мають бути отакі автомобілі, які будуть для обслуговування цього сімейного лікаря. Ми зараз кажемо про реформування первинної медицини, за якої в основу ставиться профілактика. Лікар має знаходити пацієнта, а не пацієнт, коли йому вже скрутно, потім шукає лікаря. Оце задача номер один для всіх нас у наступному році. Тому я вітаю всю Херсонщину з тим, що ми рухаємося в цьому напрямку. На жаль, не так швидко, як хотілося би, але в той же час реформа працює, вона йде в дію. Я думаю, що з нового року ми всі відчуємо саме підхід європейський, профілактика. 85% всіх хвороб можна шляхом профілактики нейтралізувати. Це попередження, упередження і відповідна увага лікаря до пацієнта спочатку, а не навпаки. Ось це головна задача, яку нам поставив президент України. І ми зараз, так сталося, що зараз саме закінчується вже тендер, і ми закупили ці автомобілі, і відповідно зараз передаємо в об'єднані громади, в райони, безпосередньо до населення, яке має користуватися цими послугами. Було ще питання стосовно вже воєнного стану, який вже стосовно. Так. Ви неодноразово були учасником засідання РНБО. Чи можете ви зараз розповісти таку інформацію, яку раніше за цей період ви зміни публікувалися, якщо ви маєте право її? Я тоді скажу так трохи. Поряд з тим, що ми робили як цивільні, мається на увазі територіальна оборона, бо це якби цивільний напрямок, який ми здійснюємо спільно з військовим командуванням. І ми, ви знаєте, розгортали бригаду територіальної оборони. Поряд з цим відбувалися заходи протидиверсійної роботи і контррозвідувальні роботи. І так само нарощувалась військова присутність інших підрозділів Збройних сил України в нашій області. Ми посилили протиповітряну оборону. Ми сюди перемістили значну кількість військової техніки і військових. По суті, посилили у нас на Херсонщині військове угруповання. Дякую. Скажіть, будь ласка, який населений пункт? Де цей автомобіль? І як це вплине на якість надання медичного? Медичний автомобіль буде в користуванні Чаплинського району, центру первинної медико-санітарної допомоги. Він виданий під будівництво, яке незабаром розпочнеться і, надіюсь, завершиться, амбулаторії в селі Магдалинівка. І буде обслуговувати в перспективі саме лікаря цієї лікарської амбулаторії. Чи наблизить це медицину до пацієнтів? Звісно, буде можливість оперативно виїжджати до хворих чи навпаки до районного центру, в районну лікарню, можливо, навіть і в область. Обов'язково. Це покращить стан медичного обслуговування. Голова Чаплинської районної державної адміністрації Олександр Борейко. Ми гарні приїхали. А ми приїхали з села Великі Капані. Мета у нас одна. Ми сьогодні отримали новий автомобіль для своєї лікарні.
ким ви працюєте? Я працюю водієм. Я головний лікар центру. Розкажіть про свої, скільки ви до вас щороку приходите на обслуговування? У нас в ОТГ, у нас 7,5 тисяч населення, у нас зараз 3 лікарі в амбулаторії в нашій, і ми це обслуговування, населення обслуговуємо. У нас в цьому році приїхав новий лікар з Одеської області. Тому стараємося йти в ногу з реформою, забезпечувати населення допомогою. А вам потрібен цей автомобіль? Так, у нас є автомобіль, який нам придбала громада. Renault Docker. Цей автомобілем теж необхідний. У нас ще є ФАПи, на них треба здійснювати виїзди, населення потрібно обслуговувати, і тому це буде дуже допомагати нам в цьому. А як дороги? Дороги нормальні, щоб їхати? Ну, благодаря нашому голові, голова займається цим вопросом, питанням, рівняють дороги, то дороги у нас хороші. Ну, все порта нам зима. Зима, сніг, дощ, гололід і все остальне. А так все, все добре. Водій Міщенко Сергій. Міщенко Сергій. Головний лікар Ковальова Ірина Сергіївна. Головний лікар, як правильно назвати? Тимчасово виконуючи обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Великокопанівської сільської ради» Ковальова Ірина Сергіївна. Закуску кокосовую. Да, да, спасибо. Я хочу сказать, что у нас тут с громады приехали, она уже там нацарапала, что это ее личная машина. Я чекаю машину. Да. Все для громады. Хорошие машины. Хорошие машины. Все автомобили. Це за кошти, які конфісковані були Януковича, за які зараз інформаційна атака проти президента, але от результат. Конфіскували вкрадені тепер кошти, сьогодні вони їдуть допомагати нашим людям. Тому удачі вам цьому, і хай вони будуть для профілактичних закупок. Дякую. На охоту, на рибалку, на їсти. Ні, ні, ні.